ще знала чорні буди, та й над головою. Іди, іди, синочку, вбою не вагайся, я побориш ворожені, додому вертайся. Як побориш ворожені, додому вертайся. Ждала, ждала мати сина, і туди ходила, і знавати між стрільцями найменшого сина, і знавати між стрільцями найменшого сина. Ой, пізнала стара мати, полівайку сина, проклинаючи повіше, та й за голос